Демократ Джо Байден лідирує на виборах президента Сполучених Штатів. Він набрав 264 голоси виборників із необхідних 270. Виграв у штатах Вісконсин і Мічиган. Власне, для перемоги йому достатньо взяти ще один штат. Нині Байден випереджає Трампа майже на 3,5 мільйони голосів. У чинного президента США нині лише 214 голосів виборників. Отже, усе може вирішити голосування фактично лише в одному тільки штаті. Демократи роблять ставку на Неваду. Там 6 виборників, і зазвичай жителі штату голосують за демократів.